Далі до подій на фронті. Там сьогодні була майже ідеальна тиша. Від ранку в штабі зафіксували лише дві провокації. На щастя, без жертв. Російські окупанти випустили мінімум 20 мін у районі Кримського на Луганщині, а на Донеччині з гранатометів та кулеметів ворог цілив у районі Верхньоторецького. Натомість на ділянках розведення військ біля Петрівського, Станиці Луганської та Золотого найманці режиму тиші не порушували. За даними української розвідки, лише минулого тижня ворог зазнав чималих втрат. Щонайменше два десятки окупантів знищено і також кількість бойовиків поранено. Репортаж з передової Тетяни Наконечної. Місяця під ногами і налипає на берці. Зима прийшла, багнюки принесла, окопами вже не побігаєш. Коли грязюки на берцях дуже багато, то воно вже незручно пересуватися. Зате тренажер, можна м'язи підкачати. Ну, це понятно, да. Боєць на позивний Дніпр, як і багато хто тут, закриває обличчя балаклавою, щоб рідні не впізнали. Бо ніби сказав удома, що на війні, але де саме, не уточнив. Я сказав, що я не на самому передку, а трошки далі. Менше знають, краще стріляти. До ворога звідси більше кілометра. За місцевими мірками це далеко. Але снайпери з того боку примудряються цілити. Навіть у день, часом навмання. На відкриту місцесть ми стараємося не виходити, переміщаємося тільки по окопам. Ніби за графіком на позиції до окупантів заїздять вантажівки із провіантом та зброєю, припускають армійці. Загарбники все те ховають не куди-небудь, а у шахти. А потім, можливо, якийсь російський чиновник знову розкаже світу про ополченців Донбасу і чарівні знахідки. Головне джерело зброї, яка опинилася у повстанців, це запаси радянських часів, що були на території України. Велика частина цих запасів була залишена в шахтах Донбасу. На шахту приїжджають урали, розгружають щось. Тобто активно вони там відбудовують, переміщаються. Із важкого по цих укріпленнях чужинці давно не гатили. Тижнів зо два тому прилетіло декілька мін. Утім, таке затишшя, як і ворожа поведінка, хистке і непевне. Так, у них міномети на місці, вони в будь-який момент можуть, відкрити вогонь по нам. І обстріли, і погодні примхи бійці ладні терпіти. Робота, мовляв, така, аби лише знати, що у мирному житті бодай хтось все це цінує. Частково це підбільшує, коли люди, що сидять вдома на дивані перед телевізором, розказують, як вони втомилися від війни. Саме прикро те, що більшість людей не розуміє реально цієї загрози, яка в нас є. Їм собі там, в них зовсім другий світ. Тетяна Наконечна, Євген Турта, Ігор Прокопчук. Факти. ICTV.